Аби добратися громадським транспортом з обласного центру, навіть у найближче село тепер доведеться викласти на чверть більшу суму. Обурені пасажири не розуміють, з чим це пов'язано, бо комфорт перевезень, кажуть, далекий від якісного. Ніхто нічого не сказав, ми не знаємо, з чим воно пов'язане. Пенсії, зарплат ще поки що не чути, щоб додавали, а ціни додавали. Це дуже дорого. Сьогодні взяв білет, 37 рублів білет стоїть. Було 27 рублів, а зараз 37. Я їду в село Холодець, це Волочиський район. Сьогодні прийшла купувати білет, буквально 6 днів назад він був однієї ціни, а сьогодні вже піднявся на 10 гривень дорожче. Тобто скільки він коштував попередньо? 34, а зараз 41 гривня. Водії коментують ситуацію неохоче. З подорожанням цін, як кажуть, на пальне, на все. Дайте вище, вище. Вище, вище. Ну а люди що кажуть з цього приводу? Запчасті дорогі, солярка дорога. От може того підняли, хто його знає. А касир наше питання відкрито проігнорувала. Скажіть, будь ласка. На з 1-го числа подорожчали на 25% квитки. Ви маєте до цього дотешність чи ні? Попереджені про це пасажири чи ні? У Хмельницькстрансі кажуть, що їхня організація тут ні до чого. Мовляв, на маршрутах працюють лише приватні перевізники. А от голова Хмельницької обласної асоціації перевізників України Микола Крутенчук коментувати ситуацію відмовився. Чиновники ж облдержадміністрації запевняють, не мають важливі впливу на формування тарифу на проїзд. Формування тарифів на перевезення здійснюється перевізниками самостійно. Тобто вони розраховують свої витрати і, відповідно, формують вартість проїзду одного кілометру. Якимось вплинути чином на них, наприклад, з огляду регулювання, облдержадміністрація втратила ці повноваження з травня 2015 року. Тобто з 1996 року по травень 2015 року здійснюється централізоване регулювання тарифів. І тепер всі перевізники з травня минулого року на вільних тарифах і самі формують їх. Порядок формування, обґрунтованість економічно тих чи інших витрат, які включаються в тариф, можуть перевірити виключно контролюючі органи. І в нас в області є така служба Держпродспоживслужба. Тобто це об'єднана служба, в яку входять на сьогодні колишнє управління контролю за цінами і управління захисту прав споживачів. Тобто, якщо у людей є сумніви стосовно правомірності підняття або економічності, доцільності формування таких тарифів, то доцільно звернутися до цієї служби. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.